той сад Ніцький. А це тут, де джеба, так? Ага, а от, от то видно сад, ну, там слівки, бо там люди ще жили. Тепер не знаю, хто там, що там робить, бо вони в Злочові. Значи то таке ім'я Віцько, так? Так мовили на ньому. Ім'я чи то назвисько, ну,